Всім доброго дня! Цим відео хочу розпочати такий огляд комунальних підприємств. Ви можете знати, що я координую роботу трьох підприємств. Це «Львівавтотранса» ТП-1 і «Львівавтодор». І всі три хочу показати, як вони працюють, чим вони займаються, в якому вони стані. І найголовніше, що для мене хочеться показати, це що змінилося за 3 роки. Чому 3 роки? Тому що в червні 2017 року я прийшов у Львівську міську раду в статусі радника міського голови. І в мене була задача оптимізувати роботу 3 підприємств. Після місяця аналітики, з чого я почав? Це звітність, прозорість, це фінансові звіти, це замери різних показників ефективності для того, щоб стало зрозуміло взагалі, що покращувати. Ви знаєте, що покращення треба починати саме з вимірювання результату. І тим я і зайнявся. Коли за місяць часу зробили всю звітність, то я побачив, що найкритичніша ситуація є в «Львівавтотрансі». Тому з липня місяця я перейшов працювати заступником директора «Львівавтотранс» і провів практично рік на цій посаді. Дуже багато всього встиг змінити. І після того перейшов вже на заступника директора департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. І яким я побачив тоді «Львівавтотранс»? Ну, крім того, що хронічне недофінансування ще з часів 90-х років привело підприємство дійсно до такого дуже важкого стану. Транспортна галузь в нас страждає дуже сильно тим, що з одного боку хочеться, щоб тариф був дуже низький, а з іншого боку бюджет міста не може компенсувати всі витрати. Тому що крім фінансування треба ще організувати процеси, підібрати правильних людей, організувати роботу в командах. І з того ми і почали. Тут директора підбирали реально 1,5 роки. 6 людей помінялось на цій посаді, але насправді я не боюсь тих експериментів, тому що дуже важко по співбесіді зрозуміти, наскільки людина зможе працювати в цій ситуації. І людина, яка прийшла на посаду заступник директора з фінансів, Андрій Свищо, через якийсь час показав, що він може швидко вникати в процеси, швидко підбирати адекватну мову з людьми. Тому його призначили спочатку виконуючим обов'язки директора, а пізніше він став директором «Львівавтотрансу». Але що було тоді? Найболючіше питання, якщо б ви спитали 3 роки тому, що турбує в «Електротрансі», навіть не стан, не чистота рухомого складу, а саме величезна кількість технічних заїздів. Коли це все поставив на папір, то побачив, що трамваї щомісяця зупиняються біля 1000 разів. Точніше, не зупиняються, а заїжджають в депо. В депо заїжджають більше 1000 разів на місяць. І цей показник тримався так, 800-900 заїздів в місяць технічних. А ще частину можна було не заїжджати, тому що виїжджали слюсарі і на місці це ліквідовували, це не рахувалося. І таким чином біля 30-40% рейсів не виконувалось через технічні проблеми. Загалом, що таке «Львівавтотранс»? Це більше 130 трамваїв, це більше 100 тролейбусів вже зараз, це 2 трамвайних депо, 1 тролейбусне депо, це служба автомобільного транспорту, це служба електрогосподарства, служба обслуговування колії, це більше 15 тягових підстанцій, це декілька десятків приміщень для обслуговування цієї інфраструктури. І сьогодні ми в цьому ролику подивимось трамвайне депо і тролейбусне депо. І трамвайне депо на Городоцькій, на якому ми зараз знаходимося, функціонує, виконує зараз 2 функції. І вагоноремонтної майстерні, і профілакторії. Профілакторії – це то депо, яке обслуговуванням займається щодня і підтримує той технічний стан. На промислові ви знаєте, що розпочались вже роботи з реконструкції. І наступного року повністю вони завершаться. Звісно, що і трамвайне депо на Городоцькій потребує оновлення та реконструкції, і тролейбусне депо на вулиці Тролейбусній теж потребує. Ну і зараз познайомлю вас з директором «Львівавтотранс»
Андрій Свищо, добрий день. Добрий день, всім добрий день. Добрий день. Ну і хотілося б від тебе почути, що зроблено за останній рік. Ну і тоді вже накладу, скільки всього зроблено за 3 роки. Тому що насправді це є величезна робота команди, є чим хвалитися. Звісно, що зразу скажу, є ще дуже багато чого треба міняти, треба покращувати. Але все має свою ціну. В тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, та в тому постійному дефіциті, то я думаю, що результат, ну якщо не на п'ятірочку, то на 4+. І є, що показати. Андрій, показуй. Показуємо. Ну, як ви знаєте, ми знаходимося на території зараз вагоноремонтної майстерні. Тимчасова ситуація, оскільки наше трамвайне депо перебуває в стадії ремонту, реконструкції. Слава Богу, нещодавно ми запустили цей процес. І досить є позитивні темпи в цьому ремонті. Тим не менше, зараз ця територія вагоноремонтної майстерні експлуатується 2 нашими підрозділами. Це саме вагоноремонтна майстерня і плюс трамвайне депо. Тобто звідси ми з цієї території на сьогоднішній день випускаємо всі наші трамваї. Тут проводяться щоденні огляди, тут проводиться ТО1, ТО2. Це проводиться нас силами спеціалістів трамвайного депо. І тут же проводяться капітальні і середні ремонти, які проводяться силами вагоноремонтної майстерні. Роман Іванович Василишин, директор депо. Я не знаю, скільки, 6 років, 7 років вже працюєте? 7 років. Оце людина, яка відповідає за весь трамвайний рух у місті Львові. Роман Іванович, не дуже публічна людина, але все, що тут є, це завдяки йому в тому числі. Пан Андрій, давайте ще вас теж покажу. Андрій Калник, керівник вагоноремонтної майстерні. Всі середні капітальні ремонти, практично всі капітальні середні ремонти виконуються під його керівництвом. І ремонт обладнання. І ремонт обладнання. І зараз якраз подивимося, як ви організували виробництво нестандартних речей, на які витрачались шалені кошти. Покажете, як ви реставрували санок та скільки їх вже лишилось декілька в світі, трамвай, та декілька в світі трамваїв лишилося. От якраз пан Андрій був одним з ініціаторів його повного відновлення, і своїми силами ви це зробили. Це круто. Постійно наголошую на тому, що результати неможливі без команди. Тому тут приємно, що команда збирається, оновлюється, підсилюється. Оце є вагон санок 1909 рік. 1909 рік випуску. Він перші декілька десятків років працював в Польщі. В місті Тарнов. І потім його передали до Львова в 43-му році. І от така в нього історія. Він є один з декількох одиниць в світі, який залишився. І це насправді такий класний музейний експонат, який сьогодні «Львівелектротранс» повністю відновив. І його навіть можна знімати в оренду, і от за цим телефоном можна дзвонити і замовляти вже зараз. На ньому справляють весілля, катають гостей молодих. Але хотілося б насправді, щоб такі трамваї і більше трамваїв в нас були в музеї, але музей насправді це дуже-дуже дорога річ. І насправді мали би бути меценати, які би хотіли в цей музей вкладатися, ми би могли тут вибивати, знаєте, такі імена, оцей вагон реставрований за кошт того-то, і тоді б воно мало б абсолютно інший вигляд. Тому що коли ми були в Кракові, то там десятки раритетних вагонів, але це є окрема організація, музей, яка є на базі депо, вона там базується, і вони займаються тільки тим, що відновлюють ті трамваї. Звісно, що в нас дуже важко поєднувати господарську діяльність, коли потрібно випускати, мити, слідкувати за станом трамваїв і поєднувати це з такою реставраційною роботою. Але декілька одиниць відновили, гота. Але ще забіжу трошки наперед, що ми вже почали стягувати всі наші раритетні речі, які знаходяться в архівах підприємства. Ви знаєте, що підприємство 126 років. Так. І є думка вже започаткувати вже цього року відкрити першу експозицію і показувати нашим дітям історію трамвая, як воно було 100 років назад. І дуже цікаво виходить. До речі, бачив в Кракові цікаві такі, знаєте, експозиції з запчастин на території депо. Такі громадські просторі, лавочки, там стоїть, наприклад, редуктор. Такі пофарбовані, такі все прям дуже гарно.
І воно так от виглядає класно. То може навіть на промисловій. Тут теж мало місця в нас, а на промисловій може навіть це реалізувати було б добре. Ну і ходімо в депо, подивимось. Ну, насправді, що змінилося за останні півтора року? Ну, ми маємо очевидні результати щодо покращення якості технічного оснащення чи технічного обслуговування наших трамваїв. Оскільки, завдячуючи знову ж таки, з 17-го року, це ваша робота, за яку дуже вдячний, ведеться настойний облік на підприємстві всіх технічних заїздів, всіх поломок, всіх недопрацювань. Нам вдалося проаналізувати спочатку проблеми, які були накопичені з 18-19 років, зробити певні висновки і прийти до якихось розробки плану дій, як і результат якого ми зараз маємо. А саме, перш за все, ну, ви знаєте, що на території даного підрозділу відсутня була 380 підключення вольт до мережі, і ми не могли ефективно використовувати те обладнання, яке було вже навіть і закуплено. Ми зробили підстанцію, підключили 380 вольт, і зараз фактично ми поставили нову компресорну станцію, і наше обладнання, наші умови праці для наших робітників стали комфортніші. А це якийсь новий станок? Це один з станків, який нам вдалося закупити протягом останнього періоду. Це щойно от він приїхав тиждень назад. Це DIP-500, який фактично ми купили по ціні металобрухту. За нього ми заплатили... Ну, щоб ви розуміли, ми заплатили 96 тисяч 400 гривень. Риночна ціна його півмільйона. По ціні це беушно. А якщо новий такий брати, то його ціна близько 3 мільйонів гривень. А він в доброму стані? Так, він вже готовий. Він готовий. Ми завтра будемо його підключати вже. Це німецькі бандажі, німецькі ступиці. Тут економія дуже велика. Тут такий варіант. Євросоюз. Чеський редуктор, німецький моноблок. Адаптований. Оце, що зняті. Є варіант. Моноблок, це треба зразу пояснити. Це диск з бандажом. З бандажом. Бандаж – це та частина, умовно, колеса, та, того металевого колеса, яка йде на заміну. І це якраз технічні фахівці електротрансу знайшли можливість використовувати німецькі колеса з тих трамваїв, які купили два роки тому. І щоб всі розуміли, тільки от на цьому блоці економія для підприємства більше 100 тисяч гривень. Тільки тут, от зараз. Ну і взагалі оця повністю ділянка була організована якраз для того, щоб швидко ремонтувати візки. І я знаю, що після того суттєво покращилось і обслуговування візків, і редукторів загалом. Взагалі ця дільниця перетворилася в дільницю по ТО2. Все, і ми тут, бачите, так. Всі трамваї, яка значно була підсилена людьми. Сюди ми прийняли скільки людей? Тобто порядка, на дану дільницю порядка 8 чоловік ми прийняли. Це тільки на цю дільницю. А загалом, протягом останнього року ми прийняли 22 людини робітничих спеціальностей. Це ми робимо старого вагону покрасочну камеру, щоб не купляти нову, економити кошти. Покрасочну камеру робити? Відбувати дрібні деталі. Тобто це зашивається, робиться освітлення, витяжка. І краскопультом буде це фарбувати таке, як перила, сідушки. Ну це замість декількох мільйонів на сучасну камеру робиться з того, що є. Ясно. Тут треба озвучити, що зараз якраз працюємо над тим, щоб зробити проєкт реконструкції цього депо і запустити вже таку повноцінну реконструкцію. Але тут треба однозначно спочатку закінчити на промисловій реконструкції, а тоді вже приступати до реконструкції цього депо. Зараз складність в тому, що функції, які були розділені між двома депо, зараз фактично знаходяться в одному місці і в тому місці, де це не розраховано. Тому воно трошки так виглядає не технологічно, але люди максимально використовують той простір, який є, так, щоб отримати добрий результат. Тут ми ремонтуємо міжкузовний міг, так звану гармошку. Нова коштує понад 70 тисяч, ця є значно дешевша, і ми робимо, подовжуємо за допомогою латочок довше життя. Тобто вона функціонал свій виконувати ще буде мінімум 2-3 роки. Що з електроном, Андрію? В зв'язку з тим, що ті електрони у нас дуже якісно експлуатуються вже протягом багатьох років, прийшов час проводити регламентні роботи. Цей електрон в даний момент перебуває на середньому ремонті. Ремонт проводить компанія підприємства «Електрон». Відповідно, тут будуть замінені вузли і агрегати, які вже зношені, замінена підлога, оскільки час експлуатації воно дає своє. То на виході ми будемо мати досить якісний. Майже новий трамвай. Майже новий трамвай. А це поруч стоїть Татра КТ-4,
який теж робили капітальний ремонт, поміняли підлогу, відновили. Оце є такі регламентні роботи, які дозволяють продовжити термін експлуатації. Загалом трамвай можна використовувати 30 років. Це просто за його технічними характеристиками. Але насправді в нас навіть ми навчилися продовжувати життя трамваєм. По цьому даному вагону можна сказати одне, що у нас є обмежений бюджет, як ви знаєте. І перш за все акцент нами робиться на ті вузли і агрегати, які забезпечують безперебійну експлуатацію вагона. І безпечну. І безпечну експлуатацію. Ми не вкладаємо гроші в заміну вікон, які треба було поміняти тут. Ми не вкладаємо гроші в заміну зовнішнього оздоблення. У нас нема грошей зробити його сучасним європейським трамваєм. Але цей трамвай буде ефективно експлуатуватися на маршрутах і виконувати свою, перш за все, транспортну роботу, яку очікують наші пасажири. Тут, напевно, треба сказати, що коронавірус взагалі дуже сильно вплинув на економічну ситуацію підприємства. Що загалом вже так динаміка показувала, 18, 19, 20 рік початок показувала, що ми маємо досить непогані результати, економічні можливості, щоб, ну скажімо, перейти навіть в обслуговуванні на трошки інший рівень. Та зараз маємо максимально все обмежити для того, щоб, в принципі, транспорт функціонував. Тобто зараз трошки задачі навіть поміняли свій напрямок. Андрію, розкажи, будь ласка, що це таке за станок? Це нове обладнання, яке нам вдалося зараз закупити. Ми закупили його в листопаді минулого року. Зараз завершується пусконаладка даного обладнання. Це станок для проточки бандажів без знімання візків. Бандажі – це та частина, яка зношується на колесах трамваю, так, на візках. Це є пара, яку необхідно зняти з візку. Перед тим навчилися, не знімаючи з візка, проточувати. Але це займало дуже багато часу. Це треба підняти трамвай, витягнути візок, зняти ту пару з редуктора, поставити її на ДИП-500, на той величезний станок. А зараз це дозволить ефективно, не знімаючи візок, заїжджає сюди трамвай, піднімає і проточує все, по суті, на трамваї, всі бандажі. Ми економимо час, ми економимо трудозатрати. І робимо це дуже швидко, дуже швидко. Ну і це економія величезна коштів. Само собою, це економія коштів. Тут лишилося налаштувати тільки комп'ютерне забезпечення. Мають приїхати фахівці і фактично здати нам роботу. Супер. Всі будівельна частина, монтажна частина виконана. Якщо хтось розбирав радіо ще старі, то там був такий реостат, який змінював гучність. Це така пружинка і такий контактик маленький. Так от, для того, щоб на 600 вольтах перемикати той опір, то використовувалось раніше, це 80-х років виготовлення, такий великий реостат. Він називається прискорювач. Залежно від того, який опір палець обере, або натисне, точніше, водій трамваю, від того міняється опір, дається більший струм на двигуни, і трамвай, відповідно, набирає швидкість або її збавляє. І тут, щоб ви розуміли, є 101 контакт, які необхідно обслуговувати. І оці майстри своєї справи знайшли можливість це робити в нас з мінімальним коштом. Тому що до того замовляли всяке різне, воно було браковане, потім відмовляло. А сьогодні це вони можуть це робити тут на місці. І оце якраз та різниця, одна з різниць, яка відрізняє КТ-4 наш і КТ-4, який купили 2 роки тому в Берліні, КТ-4D. Тому що тих речей вже немає в німецьких трамваях, воно все вже в електроніці, воно вже все в комутаторах, контролерах і так далі. І воно, звісно, що економить кошти і підвищує суттєву надійність. Звісно, що і в електронах теж того нема, воно вже все в електроніці, та? Воно коштує значно дорожче. Взагалі, щоб один трамвай ми колись рахували, 60 тисяч євро коштує начинка, та ота середина електроніки, для того, щоб система керування, та це називається все, цей набір електроніки контролерів, системою керування на один трамвай 60 тисяч євро. Тому, коли купили за 18 тисяч євро трамвай з Німеччини, ну я взагалі рахую, що це був подарунок з Берліну, так от просто подарували за мінімальним коштом. Тобто ми тоді пішли шляхом ремонту своїх візків і ставили свої візки, бо там ширина колії
не така, як в нас, а ширша, там 1420, а в нас 1000 мм ширина. Відповідно, ми просто візки свої ремонтували швидко і міняли візки. А потім, от знову-таки, майстри своєї справи знайшли, як максимум використати з тих візків, ще й поставити це на своє. Оце ті... Ті залишки від німецьких трамваїв, які ще не використали, але я маю надію, що це все буде правильно використано для внутрішніх потреб. Тим більше оці рами спочатку хотіли здати просто на металобрухт, але зупинилися, подумали і знайшли покупця на 4 рами і купили за скільки? В 2 чи 3 рази дорожче, так, ніж метал? В 3 рази дорожче. В 3 рази дорожче, ніж металобрухт. І зараз це теж шукаємо покупця. Хто би ті рами міг купити, кому вони потрібні. Але продаємо їх дорожче, ніж металобрухт. Тобто трошки підприємство більше заробляє, ніж могло би просто здачею на металобрухт. Це приміщення, це яке не використовувалось років з 10, більше. Де дах вже тік, де тут нічого не було, тут все просто розвалено. І з цього зробили цех нестандартного обладнання. Закупили станків, якісь станки відремонтували, купили додаткове остаткування. Оце вже є. Це, що ми робили на стороні, щоки. Оце все гальмівні. Гальмівні. Оце все робилося на стороні, і яке коштувало в два рази дорожче, ніж тут. Тут економія 50%. Тут є 50% економії. Тут наварюєте, фрезуєте. Ми наварюємо, фрезуруємо. То, що було перед тим, взагалі наварювали тут полосу, і ніхто не фрезерував. Ну, тобто деталі. Що робилося, то таке. Ясно. Це один із тих видів. Тобто з німецького трамваю переобладнюємо під наш з тих запчастин. За мінімальний кошт фактично робота на станку. Зарплата... Ну, робота на станку, крім того, що йде, процес ще йде, скажімо, там технологічний процес ще триває, але починається все тут. Ну добре, ви рахували, наскільки це дешевше, здешевлює? Ну це мільйон. Це мільйон. Ну, не один. Не один. За тобто, якщо порахувати, якщо порахувати це за рік, скільки зекономлено коштів, то це не один мільйон гривень. 3,5 мільйона. Це не один мільйон. Ну і це з другого боку і якість, тому що ви для себе робите. Так. Це є ось такого хламу. Ми робимо ось таку річ. Це металобрук. Ми робимо повністю новий механізм. Тобто він завтулений, бачите? Він перевтулюється, він робиться повністю. Ну повністю тут робиться капітальний ремонт. Ви ще скажіть, що це, тому що не всі ж розуміють, що це дуже складний механізм, який... Це є гальмівний механізм. Який викликав просто сотні зупинок трамваїв ще 3 роки тому. І вже сьогодні скільки по тій причині гальмівного механізму маєте постої? По цих причинах, взагалі, то, що ми зараз робимо, ці механізми працюють довговічно немає. Ми зараз... нівелювали. Це всередині місяці у нас було 24 технічних заїзди. І по гальмівах, по цих гальмах, це десь третя частина від 24. Вісім заїздів. Вісім і так далі. Вісім заїздів. Так, коли у нас було з СПМами. Було 250. А за серпень 20-го року було... Ні, серпень 19-го року десь було, певно, за місяць. Бо тут за місяць 24, а там за місяць було десь 400 заїздів. Ви чуєте різницю? І було десь 50-60. Тобто ще рік тому було 400 заїздів. По всьому. І 50-60. А зараз за серпень 24 заїзди. В 17-му році за серпень 600-700. Да 900 було. Ні, 600 це було середньо. Да, 600-700. Оце ми робимо самі. Оце вставка, яку ми робимо, я на сьогодні читаю тут. Повністю усвоїли. А з чого ви робите? Електротехнічний алюміній. Який? Тобто ви купляєте алюміній, так. Вигибаєте його, фрезеруєте, фрезеруєте, гнете. Оцяку вставку. Така ставка практично в три рази довше ходить, ніж ті, які ми купляємо. Так, да, вона є дорожча. Вона дорожча. Але, вибачте, вона ходить. Вона ходить, ресурси. Економічний ефект. Як свого треба? Покажи головку. Ну от головка є. Оце вже є це наша головка, яку ми... Почали фактично цех почав робити першу свою продукцію. Це головка пантографа. Головка пантографа, які всі, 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 всі вагони мають бути уніфіковано, одна головка.
А з качалками краще, ніж ті були? Звичайно, воно не чіпляє. Знову ж таки. Коли німці їздили з подвійними лижами. Коротше, це називається так. Ми адаптували німецькі пантографи під нашу мережу, яка ще не є всюди ідеальна. Так. Ми з цим самим зменшили кількість. Скажемо, рік назад, коли ми запустили німці у німецький КТ-4 до поломок пантографів було 4-6 в місяць, не менше, а то й було доходило до 10. Зараз ми маємо поломку пантографа. Чотири поломки там за півроку і так далі. Німецьких пантографів. Чотири поломки за півроку. Тобто пантограф німецький не дуже був розрахований на нашу контактну мережу. Головка. Сама головка. А той пів пантограф нормально працює. Варіант. Так? Переставили зараз. Фактично ми випустили з... Добре, а пів пантографи навчилися вже ремонтувати? Так. Німецькі. Ми їх зараз ремонтуємо. Слухайте, такого ще не було. Тобто сьогодні Електротранс опори, які коштують 60 тисяч гривень, одна штука, реставрують з старих опор. Більше того, в нас є сильні амбіції через деякий час робити нові опори для себе і вийти на ринок України. Зараз у нас є дуже суттєвий дефіцит коштів, було прийнято рішення і ми розпочинали. Тут, напевно, треба ще сказати, чому то дефіцит коштів є. Тому що останні три сесії, які були з травня, червень, липень, жодних пропозицій не було підтримано депутатами. Так? Відповідно, вже шукаєте той варіант, який можна. Молодці, що знаходите. Зараз тут питання завершення даного приміщення. Здають. Оце буде колись електричний цех. Найближчий час. А приміщення, де був електричний цех, перейде під нестандартне обладнання. Тобто ми розширимо об'єми робіт, які буде виконувати цех нестандартно. Ну, в мене десь навіть є фотографія, як це все виглядало, то обов'язково треба показати. Тут не було ні підлоги, ні даху, ну, тут нічого не було. Падало. Ще все текло. Падало, так. Тут, звісно, ще треба. Ще була тут, звісно, ще треба закінчити це все, але питання, виглядає зовсім, ну, вже, зовсім роботі, інакше. Ну це так помалу окультуруємо ті приміщення, які є. Сучасні, достойні умови для праці наших робітників. Тут буде електроцех. Електроцех, який... електрики, електронщики. В подальшому маємо на меті, буде обслуговувати не тільки ті вагони, які знаходяться на капітальних середніх ремонтах, а й обслуговувати і трамвайне депо, і тролейбусне депо. Ми тут ще планували мийний комплекс зробити. Яка ситуація з тим мийним комплексом? Ну, насправді так. Миття вагонів – це величезна проблема для підприємства, оскільки ми, на жаль, зараз продовжуємо мити і прибирати вагони вручну. Ми зробили проєктно-кошторисну документацію, підготували необхідні документи, обґрунтували необхідність для всіх наших мешканців і депутатів, але, на жаль, рішення про виділення коштів на будівництво нового мийного комплексу на території депо так і не прийнято. Тобто депутати поки що не підтримали? На жаль, ні. Продовжуємо мити руками. Будемо далі подавати ті пропозиції, сподіваюся, що підтримують, тому що багато зроблено, але звісно, що на деякі речі. А скільки той мийний комплекс взагалі коштує? Що то за мийний комплекс? Може, пару слів? Мийний комплекс, він передбачає собою фактично безконтактне миття, вагон заїжджає, знімає напругу, пантограф і, відповідно, протягується через мийний портал і автоматизовано миється і осушується. А всередині яка технологія миття? Всередині лишається пилісос і дезінфекція, так як ми робимо. Але, враховуючи площу трамвая, це значно прискорює, по-перше, весь процес миття, а по-друге, покращує якість. Ну і поїхали з Андрієм, подивимося на тролейбусне депо, тому що там теж є моменти, які вартувало би показати. Ну і продовжимо тепер на тролейбусному депо. Це вулиця Тролейбусна. Вітаю на другому нашому підрозділі всіх. Це територія нашого тролейбусного депо, з якого ми випускаємо всі наші тролейбуси на маршрути міста. Зараз в експлуатації знаходиться 111 тролейбусів плюс один електробус. В зв'язку з значним оновленням рухомого складу, як ви знаєте, ми зараз завершуємо, доприймаємо останні електрони. Зараз на території, от позаду нас, ви бачили ще 8 нових електронів, які щойно приїхали сьогодні в тому числі. Загалом ми прийняли до електрону вже 48 тролейбусів нових, ще лишилося 2 допоставити, але вчора ми були на підприємстві, вони вже готові. Отже, ми найближчими днями фіналізуємо цю частину контракту і вже будемо експлуатувати. Тобто фактично електрон завершить поставку тих 50 нових тролейбусів. Вірно.
ті електрони, які ми отримували в грудні місяці, в січні, то вони вже експлуатуються на маршрутах. Скажи, будь ласка, які показники зараз підприємства, якими ти пишаєшся як директор? Ну, взагалі, саме велике, вважаю, зрушення за протягом останнього року, що підприємство стало привабливим роботодавцем для, на ринку праці. До нас запрошуються на роботу і водії, і слюсарі. І це сукупно притік нових кадрів дає нове дихання підприємства. Збільшена заробітна плата плюс новий рухомий склад, воно просто приваблює людей, оскільки умови праці стають комфортними. А коли цей тролейбус відремонтований? Це один з останніх, 524-й. Один з останніх. Який ми закінчили в кінці року. Ну, хочу звернути увагу, це ті капітально відремонтовані Шкоди. І тут вже ті, хто звертає уваги на деталі, тут вже RAL 1016 – це той лимонний колір, який використовується на електронах. І складність була на початку в тому, що виробник мав той дюбонт в стандартних кольорах, і він був темніший. І це ми замовляли в нього певну партію. Він замовляв це в Китаї, її фарбували для нас спеціально. І тепер воно приїхало, тепер вже робиться в такому кольорі. Ну, техніка, яка на сьогоднішній день має близько 40 років. І зараз ми її капітально відновили, вони всі на ходу, вони всі виконують свої функції. Поставили газові системи, газобалонне обладнання. І відповідно, ці машини на сьогоднішній день виконують ключову функцію в діяльності і в забезпеченні роботи підприємства. Техніка стояла роками, не експлуатувалася. Будь ласка, от, в якому вона зараз стані. Добре, якими ще показниками? Ну, тому що заробітна плата – це добре, звісно, це дає можливість. А з точки зору організації процесів, що помінялось в ключових показниках ефективності підприємства? Ну, в нас дуже болюча була проблема з випусками рухомого складу на лінії, з дотриманням показників графічності і інтенсивності. Ну, інтенсивність, нагадаю, в розумінні транспортної компанії, розумінні депо – це кількість рейсів, які транспортний засіб виконує на маршрутах. Отже, ті всі показники зараз протягом 2019-2020 року значно покращилися. Зараз тролейбусне депо працює на рівні, не ідеально, але на рівні 80-85% від того номінальної, то ідеальної потужності, того ідеальних показників. Це виконання рейсів 85%? Так. І графічність. Тобто ми такі основні показники ефективності використовуємо. Це транспортна робота, то що ми готуємося вже до електронного квитка, по суті. І це от, скільки кілометрів транспортної роботи зроблено. Але не тільки кілометри, а ще порівняємо, скільки ми планували зробити і скільки зробили. Так? Варто зазначити, як ми обліковуємо наші показники транспортної роботи. Кожна машина обладнана GPS-трекерами, які в онлайні передають в нашу диспетчерську всі дані щодо того, де рухомий склад знаходиться, з якою швидкістю він рухається, скільки він зробив кілометрів за день за зміну. І потім ці дані відповідно систематизуються і з точністю дуже високою обліковуються протягом звітного періоду, любого звітного періоду. Ми можемо проаналізувати машину, можемо проаналізувати депо або окремий маршрут. Віктор Станіславович Ружицький – це є керівник тролейбусного депо. Він відповідає за весь рух тролейбусів в місті. І тут ми зараз знаходимося. Пару слів, що тут відбувається, для чого це? Це механічна дільниця. Всі станки в нас відремонтовані, працюючі. Це є, так би мовити, рембаза нашого підприємства, де ми виточуємо необхідні деталі для того, щоб транспортні засоби працювали. І тут є завтівельна дільниця, механічна дільниця, електроцех, електродільниця. Тобто все необхідне для забезпечення життєдіяльності нашого підприємства. Зрозумів. Так само, як і в трамвайному депо, ми провели аналіз, і максимум тих речей, які необхідні для якісної експлуатації, виробляється тут власними силами. Так. Механічна обробка запчастини, доведення їх до того стану, де вони можуть безаварійно забезпечити роботу. Зараз треба сказати, що скоротили темпи капітальних ремонтів, так. Тому що, звісно, цей коронавірус, він суттєво вплинув на показники доходності підприємства. Відповідно, зараз... На превеликий жаль. На превеликий жаль.
А взагалі розкажіть два слова, що робиться та, що під робиться час капітального ремонту. Це навіть не капітальний ремонт, а капітально-відновлювальний ремонт. Тобто ми повністю цей тролейбус розбираємо до останнього винтика і по новій все робимо своїми силами, включаючи зварювальні роботи, наклеювання шкла і всі ремонти всіх вузлів і агрегатів, які є на тролейбусі, також самі встановлюємо і ремонтуємо. Хотів би, знаєш, ще запитати Андрію, показники ефективності, так, ключові, це є виконання рейсів, графічність і, по суті, кілометри транспортної роботи, так, вони значно покращились за рахунок чого? За рахунок покращення якості технічного обслуговування. Ну, що насамперед впливає на показники транспортної роботи? Що впливає на присутність транспорту на маршрутах? Його технічний стан. Є в нас ключовий показник, як вибуття транспортного засобу з маршруту, пов'язані з технічними, технічними причинами, так звані технічні заїзди. Угу. Отже, зараз, якщо говорити про цей поточний місяць, який ми закрили щойно, то у нас 36 технічних заїздів. Якщо порівнювати з минулими періодами, аналогічними минулого року, то це приблизно в 20 разів менше, ніж було тоді. Графічність покращили за рахунок введення в нової системи преміальної для водіїв, де водії відповідно мають матеріальну винагороду за те, що вони якісно працюють на лінії. І на відміну від того, що було в 2017 році, коли зупинялась значна кількість рухомого складу на лінії через технічний стан, сьогодні наша найбільша проблема – це є ДТП, затори, припарковані автомобілі. І от це якраз той момент, коли вже підприємство робить свою, ну скажімо, домашню роботу свою зробило, і тепер далі ми маємо якимось політиками міста організувати цей простір, ці вулиці так, щоб мінімізувати ДТП, мінімізувати можливість паркування. Це ті самі стовпчики, які навіть Електротранс сам встановлює для того, щоб своїми, знаєте, півмашинами не закривати можливість проїхати трамваєм. І якщо б люди були, скажімо, більш свідомими, то не треба було б стовпчики ставити. Та? Ну, якщо висить знак, зупинка заборонена, ні, кидається автомобіль, трамвай потім не може проїхати, і сотні пасажирів просто обурені. Яскравий приклад – це вулиця Івана Франка, де є вже виділена смуга для громадського транспорту. Думаю, любий мешканець Львова 100% в курсі, що там забивається громадська смуга, і наші водії, на жаль, не дотримуються правил дорожнього руху. Це від Сахцеганського до площі Франка. Від Сахцеганського до площі Франка, і ключові наші маршрути трамвайні змушені простоювати, і сотні пасажирів не можуть часно добратися додому. Ну і зараз оця проблема, коли ми відділяємо, по суті, потоки, да, громадський транспорт має їхати поза затором. Інакше не буде ніякої передбачуваності і відповідної ефективності. Це кожен кілометр транспорту буде коштувати просто дорожче. А коли місто почне платити за кожен кілометр, то це буде сотні мільйонів гривень збитків через затори. Тобто наша задача до електронного квитка – вивести транспорт громадський з затору максимально. Та є для того ряд заходів, і ми це поетапно впроваджуємо. Дякую, Андрію. Дякую. Молодці. Гарні результати, приємно бачити. І ще раз скажу, роботи тут ще надзвичайно багато. Та ніхто не зупиняється, але хотілося б показати взагалі, як працює підприємство, в яких умовах, що є позитивні зрушення, але ще дуже багато до досконалості. Але помалу туди йдемо. Дякую вам, Віктор Станіславович. Гарного дня всім. Будуть питання, задавайте. Ну там вже буду просити, напевно, Андрія підписуватися і читати, коментувати, бо на всі питання, напевно, вже не відповім вам. Гарного дня і всім успіхів і здоров'я. До зустрічі.